Параграф 10. Розквіт із занепад давньоєгипетської держави Від давнього до нового царства. Фараони давнього царства, щоб домогтися прихильності жерців і показати свою велич, щедро роздавали землі храмам і знаті. І часом окремі номархи не поступалися багатством перед фараонами і прагнули самостійної влади. Влада фараонів ослабла. Колись всемогутні могутні володарі Єгипту гинули від змов таким чином, лише у 2173 році до нашої ери протягом 70 днів у Єгипті змінилося 70 фараонів. У державі запанувало безладдя, занепали іригаційні споруди. Вітучі лани перетворилися на хащі і болота, вирували голод і хвороби. Знедолене населення повстало. Минуло майже 200 років, перш ніж єгиптянам вдалося знову об'єднати країну і відновити сильну владу фараонів. З правління Ментухотепа Іго розпочалася доба середнього царства, яка тривала 400 років. Проте Єгипетська держава не була міцною. Окремі номи час від часу висловлювали непокору фараонам. Тому, коли в Єгипет вдерлися кочові племена гіксосів із Аравійського півострова, фараони не змогли протистояти на валі. У середині XVII століття до нашої ери їм вдалося поширити владу майже на всю країну, крім Фів, і заснувати власні династії правителів Єгипту. Гіксоси панували Україні понад 100 років. Єгипетські фараони, які зберегли свою владу у фівах, вели з іксосами тривалу боротьбу, яка закінчилася перемогою єгиптян. На трон зійшов Яхмос І, 1552 1527 роки до нашої ери, із його правління розпочався період нового царства 1552-1069 роки до нашої ери. Перетворення Єгипту на могутню державу. Фараон Яхмас І правив протягом 25 років. За цей час йому вдалося об'єднати під своєю владою звільнено від гексосів країну. Його успішні військові погоди поклали початок перетворенню Єгипту на могутню світову державу. Період нового царства був позначений правлінням фараонів, які лишили помітний слід в історії країни. Про звершення цих царів свідчать величні монументи на їхню честь, збудовані по всьому Єгипту. Поряд з чоловіками на єгипетський трон сходили і жінки. Могутньою правителькою була перша серед найвродливіших цариця Хадшепсуд 1490-1468 роки до нашої ери, ставши регенткою тимчасовим правителем при малолітньому синові Тутмосі III. Вона царювала 21 рік. Хатшепсут прославилась припиненням воєн, будівництвом храмів та організацією морської експедиції за парфумами у глиб Африканського континенту. Тут III, 1490-1436 роки до нашої ери, що взяв владу до своїх рук після смерті матері, навпаки, був великим воїном за його правління були здійснені найбільші завоювання. Найвизначнішою його перемогою стала битва при Мегідо над ханаанськими царями. Його успішні військові походи перетворили Єгипет на одну з наймогутніших держав стародавнього світу. Тутмос, а згодом його нащадки завоювали сусідні країни Палестину, Сирію, Фінікію, Нобію. Реформа Ехнатона. У військових походах висунулася нова знать. Вона вийшла з хоробрих військових ватажків, відданих фараону. За вірну службу фараон дарував їм землю, рабів, ділився награбованим багатством. За походженням, вони були прості люди. Це викликало невдоволення старої знаті та жерців, адже ті втрачали свій вплив на фараона і справи країни. Аби здолати опір старої знаті й жерців фараон Аменхотеп. Четвертий 1353 1353-1336 роки до нашої ери здійснив реформи. Аменхотеп IV вирішив змінити релігійні звичаї у суспільстві. Єгиптянам було наказано поклонятися єдиному богові в образі сонячного диска Атонові. Фараон змінив своє ім'я на Ехнатон і переніс столицю з Фів до Ахетатона. Ехнатон став фараоном, коли йому виповнило 17 років. Його батьками були цар Аменхотеп III та цариця Тія. Дружину Аменхотепа IV Нефертіті прекрасна прийшла, так перекладається її ім'я, вважала однією з найкрасивіших жінок Єгипту. Проголошення єдиного бога, особливо вороже, зустріли жерці храмів Бога Амона, якому найбільше поклонялися єгиптяни. Реформи Ехнатона не тільки позбавляли її впливу на фараона і суспільство, а й прибутків від храмових господарств. Єдиний культ Атона проіснував лише до смерті фараона. Після смерті Аменхотепа IV жерці, прикриваючись ім'ям малолітнього фараона Тутанхамона, перенесли столицю назад до ФІВ. А ім'я царя-реформатора стерли з усіх написів. Війни Рамзеса II Великого з хетами. Реформа, не підтримана населенням країни, знову ослабила владу фараона. Цим скористалися підкорені Єгиптом народи, які зробили спробу звільнитися, а також хетська держава, котра намагалася забрати в Єгипту його володіння в Палестині та Сирії. Зрештою, це призвело до тривалої війни між двома могутніми державами. Хети, це індоєвропейські племена, які завоювали більшу частину Малої Азії, і в 17 столітті до нашої ери об'єдналися в хетське царство. Хети раніше за інші народи стали використовувати залізо завдяки залізній зброї та обладункам, вони змогли захопити значні території та наблизитися до володінь Єгипту. Перше зітнення з могутнім ворогом відбулося під час походу фараона Рамзеса II в Палестину. вирішальна битва між суперниками відбулася біля фортеці Кадешем, якою володіли хети. У вчених немає єдиної думки щодо того, коли це відбулося: 1300 рік, 1286 рік чи 1275 рік до нашої ери. І хто переміг? Після битви під Кадешем війна між Єгиптом і Хетами тривала ще 18 років. Рамзесу II вдалося укласти мир, за який монархи обох країн не лише припинили війну, а й зобов'язувалися допомагати один одному. Невдовзі хетів завоювали народи моря, які завдали удару і по Єгипту. Рамзеса II 1304-1236 або 1289-1224 роки до нашої ери називають єгипетським велетнем, оскільки зріст царя становив 2 метри 10 сантиметрів. Він прожив 90 років, 65 з яких був фараоном Єгипту. Він особисто брав участь у битвах, проявляючи чудеса мужності і сили. Рамзес не тільки воював, а й збудував нову столицю. Своє ім'я він увічнив у багатьох написах і декількох тисяч гігантських скульптур. У Карнаку було зведено один з найбільших храмів давнини. Занепад ДЕРЖАВИ Близько 1069 року до нашої ери держава знову розпалася на дві частини: Верхній і Нижній Єгипет. Між їхніми правителями точилася запекла боротьба за панування над усією територією Єгипту. Це стало початком занепаду держави. Із півдня сунули Ефіопи із заходу лівійці. Ослаблену країну спочатку захопили асирійці, а згодом Перси. У 332 році до нашої ери Єгипет потрапив під владу Олександра Македонського, одного з наймогутніших правителів стародавнього світу. Намісником у підкорену країну був призначений Птолемей, полководець Олександра Македонського. Він і заснував останню династію царів Єгипту. У 51-30-х роках до нашої ери країною правила найвідоміша представниця цієї династії Клеопатра VII – Цариця розраховувала на відродження могутності держави, але її мріям не судилося здійснитися, бо Єгипет захопили римляни нові володарі Середземномор'я. До 395 року нашої ери країна лишалася римською провінцією. У VII столітті нашої ери її завоювали араби, які остаточно змінили звичай, традиції, культуру та релігію Єгипту.